вертольот до точки евакуації. Плюс-мінус, скажи там. Плюс-мінус, ну. 30 хвилин, 35, в залежності від погодних умов і в залежності від навантаження. І ще буває, що якщо в нас дуже важкий поранений, треба повільно їхати. Через те, щоб його не розтрясало по дорозі, бо йому дуже погано робиться. Все, дозвольте. Робота. Скільки часу тому травма? Часу два назад, може три. Що відбувається вкрай рідко. Все добре, все добре, все добре. Зараз буде укольчик. Але в даному випадку людина скажеться, що їй тяжко дихати. Тут може бути проникаюче поранення з ураженням легені. Тому я мушу його подивитися. Я його знеболю, щоб його не боліло під час перепов'язки. Я тебе знеболю. Що тут? Дивляться мені дійсно. Все. Вибач. Примерно 2-3 часа назад. Я не знаю. Все, пускай. На нашому напрямку вона загострилася за останні декілька тижнів, трошки, може, менше стала за буквально декілька днів. Під Києвом виконували завдання, то там було дуже багато більшість акубратів. And here? Mm-hmm. Here is much more bullets than in Kyiv. No, he will talk directly, he will say my name, Eugene, blah, blah, from...